Серпень – активний місяць підготовки до навчального року, і більшість навчальних закладів країни відчинять свої двері для школярів офлайн. Тому ми вирішили дізнатися, скільки обійдеться зібрати дитину до першого класу. Зошити, ручки, портфель, фарби та кольоровий папір – це далеко не повний список того, що потрібно майбутньому школяру, аби бути готовим піти до школи. Перше, що потрібно комплектувати свого школяра, це за портфеля такий з ортопедичною спинкою обійдеться батькам 850 гривень. Для того, аби визначити, скільки взагалом обійдеться канцелярія, зошити, ручки, а також все інше приладдя, допоможе нам в цьому пан Василь. В середньому ціна портфелів починається з 700 гривень. Найчастіше такі рюкзаки, от будь перші, четверті класи, спиночка ортопедична, ціна доступна, іде 800-850 гривень коштує. Такі от сумочки найбільш популярні у нас йдуть, спортивні, Puma, Nike, темний колір, дівчата, хлопчики найбільш такий вибирають. Ціна йде, коливається від 450 гривень до 900 гривень спортивної сумочки. Після того, як придбали головний атрибут учня, починаємо складати інше шкільне приладдя. 5 зошитів отут у клітиночку. Які дітки найчастіше зараз обирають дизайн? Дизайн мультяшки, найбільше вибирають. Дівчатки – квіточки, хлопчики – трансформери, машинки і так далі. 30-35 гривень. Одна? Ні, 30 кольорові. Олівці кольорові. Ну, теж залежить від батьків. Є дешевші, є дорожчі. От такі в середньому 85-90 гривень. Краски – 50 гривень. Це 10 кольорів? 10 кольорів, так. Обгортки на книги на зашити. Обов'язково. Це обійдеться батькам у? Оце обійдеться 50, 65, 70 гривень би коштувати. Такий не було. Пінал коштує хороший, такий середня ціна йде 150 гривень і більше. 150 гривень, середній такий рожевий, в основному найбільше беруть. 150 гривень? 150 гривень. Ну, в принципі, це такий стандартний набор для школяра. Скільки він нам обійдеться? Без сумочки 700 гривень. Ніколета йде до 6 класу. Разом з бабусею також купляє канцелярію. Дівчинка зізнається, порівняно з минулим роком зошити та ручки дещо здорожчали. Ми в середньому витрачаємо десь до 1000 гривень. Там зошити 20 штук в лінійку, клітинку, олівці 10 штук, щоб не витрачати там, наприклад, тиждень я провчилася в школі, а вже знову треба йти, бо закінчилися олівці, я витратила їх до школи. Та купуємо запас чуть більше. Мені тепер дуже треба було пенал трьохетажний, там фломастери, олівці, лінійки і так далі. А він коштує 300 гривень, на мою думку, це дорого. І ми знайшли такий пенал, теж як виглядить як двох, а ще там ще розклад можна задіяти, ну, десь 166 гривень. Дівчинка цьогоріч портфель не купувала, тому вдалося зекономити. Я купляла минулого року портфель такий компактний, великий, із ортопедичної, бо в мене спина була рівна. Загалом батькам майбутнього школяра доведеться віддати близько 2000 гривень, аби зібрати малечу до школи. Ціни оприлюднені за базовий набір. Все інше приладдя родина здатна обирати самостійно.